Ви всі прекрасно знаєте і неодноразово чули заяви про те, що нібито в Автономній Республіці Крим немає російських військовослужбовців. Сьогодні ми отримали чітке підтвердження протилежного. Так, прикордонним нарядом на контрольному посту Чонгар, це в районі, це Генічинський район Херсонської області, під час патрулювання ділянки місцевості був виявлений військовослужбовець Російської Федерації. Це військовослужбовець ВЧ-27777 Сусаров Рамзан. Ось, будь ласка, в мене є фотографії. Під час огляду автомобіля, в якому він слідував, було виявлено в багажнику автомат АК-74 з 180 набоями до нього. Був виявлений пістолет Макарова, військова форма одягу та бронежилет. Ось, будь ласка, так само зображення того, що при ньому було виявлено. Даний військовослужбовець є уроженець Чечено-Інгушської АРСР. Він проходить службу в чеченському батальйоні «Восток», який 5 березня був передислокований до Автономної Республіки Крим та розміщений в місті Джанкой. Тому таким чином наразі він переданий співробітникам правоохоронних органів, які надалі будуть встановлювати і деталі правопорушення, чому він їхав на материкову частину, з якою метою і інші обставини цієї пригоди. Ще один момент, на який би я хотів, користуючись нагодою, звернути вашу увагу, це з невеличкою заявою. Останнім часом деякі інтернет-видання з посиланням на окремих громадських діячів розповсюджують неперевірено або відверто неправдиву інформацію про буцімто несанкціоноване проникнення на територію України організованих груп бойовиків з Російської Федерації з метою дестабілізації ситуації в країні. Така інформація не лише сприяє нагнітанню паніки серед населення, але й фактично працює на користь сепаратистів, так як дискредитує Державну прикордонну службу України та інші правоохоронні органи, які зараз докладають максимум зусиль задля убезпечення громадян України від протиправних агресивних дій з боку представників інших держав. Сьогодні на одному з сайтів з'явилася інформація про те, що нібито 13 березня через пункт пропуску в Донецькій області група агресивно налаштованих громадян Російської Федерації прибула до Донецька з метою участі у проросійському мітингу. Як відомо, мітинг за єдність України в Донецьку 13 березня закінчився масовою бійкою, яку спровокували проросійські налаштовані молодчики. При цьому було вказано і марку автобуса, і фірму організатора поїздки. В зв'язку з цим Державна прикордонна служба України офіційно інформує, що автобус марки DAF сполучення Афіни, Донець і Сентуки заїхав на територію 12 березня близько 22 години через пункт пропуску Кучурган. Відповідно до наявних облікових даних, державний кордон України в якості пасажирів цього автобусу перетнули 6 громадян України та 5 громадян Греції. Військовослужбовців, інших підозрілих осіб чи осіб, що не змогли підтвердити мету слідування до України, в автобусі не було. Вважаємо, що неприпустимим є те, що дану інформацію розповсюджують деякі публічні особи країни, в тому числі колишні народні депутати. Звертаємо увагу і на те, що не відповідає дійсності заява одного із посадовців Луганської облдержадміністрації про те, що на території дитячих будинків та оздоровчих закладів регіону збираються групи бойовиків, які також потім беруть участь у заходах по дестабілізації обстановки в країні. Державна прикордонна служба спільно з представниками МВС та СБУ перевірила в межах області 56 таких закладів і у жодному випадку ані підозрілих осіб, ані ознак їх перебування виявлено не було. Державна прикордонна служба переконливо просить журналістів користуватися виключно перевіреною інформацією та не дезінформувати населення. В свою чергу нагадуємо, що сьогодні спільно зі Збройними силами, Міністерством внутрішніх справ та СБУ Державна прикордонна служба проводить безпрецедентні заходи щодо охорони кордону та забезпечення режиму у прикордонних регіонах. Лише за минулу добу в Україну було не пропущено майже 600 громадян Російської Федерації, які не змогли підтвердити мету поїздки та, ймовірно, слідували до України з метою дестабілізації обстановки. Ну, в першу чергу хочу сказати про те, що прикордонники України в Криму стоять до останнього на охороні державного кордону нашої держави.
та всіма, абсолютно всіма можливими заходами протистоять діям російським агресорам. Їх так сьогодні можна називати. Блоковано на сьогоднішній день і захоплено, значить, з 56 об'єктів наших 49. Хочу довести до вас, значить, ну, таку інформацію, допустимо, по прикладах оцих, значить, безчинств, які здійснюються з боку оцих зелених чоловічків. Ну, конкретно, допустимо, по наших підрозділах. От, для прикладу, відділ прикордонної служби Чорноморське Севастопольського прикордонного загону. Значить, пройшло блокування і захват нашого відділу прикордонної служби. Значить, на сьогоднішній день там знаходяться, значить, представники незрозумілі в військовій формі. Кімната для зберігання зброї знаходиться уже під їхнім контролем, значить, але наш військовослужбовець також знаходиться там і, ну, і не дає можливості її ніяким чином використовувати. Що стосується, допустимо, відділу прикордонної служби, значить, Севастополь, то близько 11.00, це було у нас 12 числа, до відділу прикордонної служби прибули озброєні військовослужбовці Російської Федерації. Начальника відділу прикордонної служби із застосуванням фізичної сили примусово видворили за територію відділу прикордонної служби. Під час насильницьких дій вживалися заходи з недопущення фото- і відеодокументування. Ну, ви самі розумієте, що військовослужбовці і він сам особисто намагалися зафіксувати це хоча б на свій мобільний телефон. Значить, цього зробити нам ніхто не дав. По цьому ж відділу проводиться така пропаганда серед нашого персоналу про те, що от перейдете, допустимо, на нашу сторону, ми вам одноразові підйомні кошти там в розмірах 4 тисяч гривень заплатимо. Але при умові, якщо наш прикордонник напише рапорт з переходом, значить, на їхню територію, тобто зрадить. Таких питань, таких моментів поки що немає. Якщо взяти по відділі прикордонної служби Ялта, от буквально вчора, 13.03, військовослужбовці Російської Федерації демонтували радіолокаційний блок на пункті технічного нагляду відділу прикордонної служби. Тобто вивели із технічного ладу, значить, засоби, за допомогою яких ми здійснювали, значить, свою службу. На відділі прикордонної служби Алушта на території відділу знаходиться 24 озброєних військовослужбовців Російської Федерації. Там же знаходиться з ними старший групи, який одягнутий в цивільному одязі і представляється всім Павлом. На відділі прикордонної служби Феодосія на даний момент знаходиться 18 озброєних військовослужбовців Російської Федерації. І не дивлячись ні те, на це, жоден наш військовослужбовець не перейшов на їхню сторону, а стійко і мужньо продовжують виконувати свої обов'язки на робочому місці. На відділі прикордонної служби Керч на даний момент на території знаходиться 22 озброєних військовослужбовця Російської Федерації. І також здійснюють моральний тиск на наш персонал. Ті військовослужбовці з боку Російської Федерації, які знаходяться на території наших військових містечок, в наших відділах прикордонної служби, відповідно проводять свою інформаційну пропаганду, приукрашуючи її фактами великих заробітних плат, великої заробітної платні їхнім військовослужбовцям, достатньо такого серйозного соціального пакету, значить, медичного страхування, достатньо великих пенсій. Цим всім вони намагаються перетягнути на свій бік наших прикордонників, але на даний момент наші ще стоять стійко на позиціях, от, і не піддаються цим їхнім
провокаціям. Робиться в Держприкордонній службі все для того, щоб підтримати наших прикордонників, членів їх сімей, за стійкість, витримку, вільність українському народу. Ми чітко розуміємо, в яких умовах вони на сьогоднішній день опинилися. Эта информация красноречиво говорит о том, что идет массовое нарушение прав человека. Сложность защиты прав тех людей, которые страдают, особенно в Крыму, заключается в том, даже не в том, что это зеленые человечки, которых трудно идентифицировать. Они давно уже разоблачены. Это обычный такой камуфляж злодеев, которые прячутся российской армии, спецназов, которые прячутся таким образом и обнаруживают свое действительное лицо. Это лицо варваров, это не лицо той России, которая имеет в своем культурном багаже братьев Карамазовых или второй концерт Рахманинова. Это та Россия, которая представляет азиатский способ жизни, азиатский способ распределения богатства, в результате которого президент этой страны, который посылает сюда своих спецназовцев, является богатейшим миллиардером в мире. И именно защита этого способа жизни является, дает нам объяснение того, что они делают и почему это делают. Ненависть к Украине на самом деле это не ненависть российского народа, это ненависть той коррумпированной бюрократии, которая вот таким образом осуществляет агрессию против Украины, постмайданной Украины, которая не согласна жить по тому образцу, по которому живет Россия. И, собственно, действия этих военных, российских военных, замкнувшийся с криминалом, это действие нукеров главного хана, который сидит в Кремле. И именно он, главный нарушитель прав человека, сейчас у нас. Мы в тесном контакте и с правозащитными организациями России для того, чтобы совместно действовать там, где это возможно, и оказывать давление, в том числе на власти России. Що стосується обстрілу літаків, так, ви правильно зазначили, наразі ми говоримо про два таких факти, але два моменти. По-перше, в обидвох випадках, слава Богу, стріляли не на враження, а на те, щоб не дати літаку здійснювати патрулювання, фото та відеозйомку, але це те, що відбулися обстріли, Державна прикордонна служба ні в якому разі не буде припиняти здійснювати, в тому числі і повітряний контроль за ділянкою як кордону, так і за цією зоною в межах Перекопського перешийка в контрольованих прикордонних регіонах. Це зараз Херсонська, Миколаївська, Запорізька область. Питання передислокації особового складу приймається не Державною прикордонною службою, це рішення керівництва держави. Що стосується позиції адміністрації Державної прикордонної служби, то ми чітко виконуємо свій конституційний обов'язок і відповідно будемо стояти доти, доки цього будуть вимагати інтереси нашої держави.